19 серпня стадіон «Колос». Святкуємо разом. День міста зборів. В програмі свята з 15.00. Лунопарк, танцювальні колективи, лицарські бої, а також стрільба з лука. Бульбашкове шоу з 19.00. Колоритний гурт «Фа-мажор». Боняне шоу. Спеціальний гість Дня міста Іван Наві. Просто не могли, бо ми ніколи вже не будемо такі. А також дискотека під відкритим небом. Ведучі свята Сергій Фаля та Юрій Міков. До зустрічі 19 серпня. Святкуємо разом День міста зборів.